Вітаю вас на своєму каналі «Сіточок мрії і надії». Сьогодні в нас холодно зраночку. Лєлечка моя прибіжала. Ми прийшли, знову домовилися з... Опять я в Вінні купила квіточки. Все, це останній раз. Це точно. Лєлечка, не заважай. Бо там трохи посухість стійкі квіточки, а так як наразі в мене більш сонячних грядок, і я дивлюся, з кожним роком дощів стає все менше, тому посухостійкі рослинки, якісь сукуленти, осячітки, наразі актуально. Ось. Тому я в неї там купила, зараз покажу, які рослинки, і ще з одною дівчиною. І ще коли бачиш, що коли хоч рослинку, а продають її за шоколадку, то теж хочеться. Ось, то не вдержалась, і ще купила трошки рослин, і взяла міні-хосточку за шоколадку. Зараз я вам покажу все. Надіюсь, що сьогодні прохолодно, і хоча б на її легше вони будуть прийматися. Ось водички туваної набрала, даже як відключать, бо напору так і немає нормального. Хотіла пройтися, пролити цю гряду з хостами. Ну, подивлюся. Так, і такі рослинки. Ось така, це сукулент. Дуже я мені її вимовити. Тут три кольора, там три рослинки. Дієлосперма. Якщо неправильно сказала, я напишу і вставлю фото. Це сукулент, тому я надіюся, що посуху він буде переносити нормально. Я його колись хотіла, але він з теплих районів, і я думала, що він нашу зиму не переживе. Але якщо він пережив у нашій малинчанки, тому... значить, переживе. Я її попитаю, я щось не запитала, ну, в месенджері запитаю за укриття. На жаль, забула, як називається ця рослинка. Я вставлю, тільки що читала і забула. Нові рослинки дуже, ну, не одразу запам'ятовую, але це гарна рослинка. Я вставлю вам фото і її назву. Ось так в горшочечки вона. Ось. Ну, ціни ви вже, я навіть називати не буду. Оця міні-хоста, дивіться, яка красуня, тут я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, боже, я не буду считати, десь 15 от цих росточків. Це за шоколадку мені вона віддала, це міні-хоста. Ось, вона ще трошечки, ну, підросте, звичайно. Так як я знімала відео і, ну, переписувала, що цей колокольчик, по-моєму, дзвіночок точковий, чи якийсь із них, оцей, що мені більш сподобався. Ось, він вже трохи почав відходити. Ви бачите, я відрізала практично половину листя. Але Інна каже, що я подумала, відкопала вам, постаралась менше, щоб краще прийнявся. Вона мені його безкоштовно відкопала, оцей дзвіночок. Ось, я ж кажу, я не пам'ятаю, чи це точковий, чи той інший. Підпишу. І оце такий вірбейник манечатий. Він у нас почти в кожному дворі. Просто мені сподобався такий колір. Він, по-моєму, вже буває і зелененький колір. Ось. Не знаю, чи він буде міняти потім колір, чи не буде міняти колір. Тут щось відходить. В общем, садити буду трошки пізніше, бо зараз дуже холодно. Піду вип'ю кави. Ось такі мої сьогоднішні покупочки. Все. Потім, коли всаджу, покажу вам. Закінчила я свою посадку. Он біля реграса я посадила ліатріс, так як він високий. Там буде біля барбариса він. Ось, а внизу ця варігатна травка. Думаю, позаду будуть лілії, думаю, буде гарно. Тим паче, що він любить сонечко. Далі я всадила практично все в одну гряду. Зараз розповім, чому. Тут хоч тюльпани ще були з листям, але я їх викопала, так і лишила з листям. Вони будуть від того листя набирати силу. І коли вже висохне, так як ми викопуємо
Цибулю, часник, ми ж лишаємо це все, поки воно не висохне. Аж тоді вже, ну, цибулина забрала силу. Так само і тюльпани, і нарцис. Отут я все викопала. Ось. І положила в ящичок, хай там воно підсихає в сухому темному місці. Ось. І тут що я посадила? Ділосперму. Три види ось. Невеличкі такі кочечки. Цікаво буде, якого кольору. Запитала я вже у Іни, все в неї зимувало без укриття. Ось і вірбейник манечати, і ця делосперма. Ось сюди я посадила ось і хости міні, розділила на дві. Тут така грядка в мене така, як сказати, напівтіньова. Бо ось тут виноград, сюди більше сонечку попадає, тому і достатньо нормально буде хостам і ділоспермі. От. Що я ще спробувала зробити? А чому не все на одній грядці? Тому що дві рослинки, ось ястребінку, леопардову. І ще якусь рослинку. Я думала, що посуха, і вони підсохли. Я підлила вчора. Дивлюся, ніякого результату. Сьогодні викопала борозни. І ось викопувала у тюльпани, викопала борозен. Тому я всадила так, постаралася на одній грядці, щоб цю всю грядку, вона невеличка, пролити від борозна. Ось. І спробувала я, бо вже достатньо велика розсада. Ось гвоздичку шабую я всадила. Побачимо. Ну, не виживе, не виживе. У мене ще є розсада. Ну, я вже так на пробу. Ось буде дві холодні ночі. Якщо виживе, то можна буде висаджувати всю. Тут квітує маргаритка, а гвоздика вона розростеться. А з цієї сторони теж на пробу. Я попробувала алісу. Дивіться, він на звичай, я дивлюся, в сусідки білий, а в мене буде фіолетовий. І більшинство, хоча там писалося суміш, але я дивлюся, неначе весь буде фіолетовий. Ну, побачимо. А ще мені цікавинка, що це таке? Ну, що це таке? Я вже так чекаю, коли воно виросте. Ось. А може це якийсь сорна трава? Я не знаю, але мені, ну, дуже цікаво, що це таке. Ось. Так, тут я пролила. Теж все. Ось. І що я ще? Ось посадила. Я цей вірбейник манечти. Кажуть, що він швидко покриває ґрунт. Мульчі не хватає. Хай покриває. Завжди прибрати можна. Обмежити, прибрати. Але лучше. Краще покрита земля, чим не покрита, тому що потребує багато поливу і мульчі. А де її брати стільки? От. Дивіться вже скільки на армарії буде квіточок багато. Ой, як я хотіла ще білу, дуже хочу білу, але всі продають чомусь рожеву. Білої поки що я не знайшла. Ось тут теж так пролила. Бачите, я і проливаю від борозна, але углова хата і там багато трави, і він лізе. Я ж казала, що він перелізає на великій відстані. По-моєму, від 5 до 7 метрів він чує оце коріння рослинок, яке він любить, і він перелізає. Ось. Тому не знаю, як з кожним роком його все більше і більше. Пишіть, як ви з цим боретесь. Квітник не перекопаєш, тут же ж квітка на квітці, квітка на квітці. Ось. Дзвіночок точковий я посадила, так як він високий, туди подалі. От біля доронікума він відквітне, буде квітнути дзвіночок. От, щось дивлюся, погано його треба притоптати трошечки. Щось я тут погано його втоптала. Прижала погано, вірніше. Треба гарно прижати. Що я ще хотіла сказати? Знову дзеленчить. Перший раз я відзняла
І пішла в хату, подивилася. Думаю, ні, вийду ще раз і зніму. Але зеленчить подалі. І в нас косять кожен день. О, Боже, яка краса. Яка ж це краса. Це є лісом скельний. Боже, це взагалі ще й багаторічний. І в цьому році, до речі, оці листочки, вони всю зиму стояли декоративні. Всю зиму. Ось. Тут обріжу, де насіватися буде на травку, а сюди не буду, тому що я в цьому році його багато продала, хай туди насівається. Що хотіла сказати? Що не треба в один рік братися так за багато рослин. У мене ніколи не один рік. Ви уявіть, я посадила кущів. Десь біля 15. Гортензії треба було би обрізати, начеренкувати, розсаджувала, купила багато нових рослин. І коли вже так всього багато, ти втомлюєшся, робиться дуже багато помилок. Дуже багато. Ось, наприклад, планувала я цю грядку дуже довго, і я ж вам показувала оцю нову, де я посадила кущі. Я то планувала, але я не подумала, що це ж може бути посуха, от така сильна. І взяла, всадила сюди не посухостійкі рослини, такі як, наприклад, флокса, ой, Господи Боже мій, хризантема, вона взагалі вологолюбна, флокса, якщо ще трохи там, якось терпить, то ось багато помилок то теж. Я так подумала, що гарно вона висока прив'язати. Ось її буде. Але я подивилася одне відео цікаве на каналі, що високу флоксу можна обрізати, щоб вона не була така висока. Ну, я спробую в цьому році, бо я вже хотіла їх продати, ці хризантеми, тому що вони дуже високі і посадила ще й в неправильному місці. Ось, і їсть їх хрущ сильно. І, в общем, вже думала в цьому році позбутися. Ну, я подивлюся. Якщо я. Бачите, я налажую мульчу, а коти розгрібають. Якщо дійсно я підстрижу, якщо вони мене виживуть в цій сухоті, і вони не будуть такі високі, по 1,5 метра, то можна буде лишити, звичайно. Ще ж їх можна начеренкувати. Ось так. Тому буду я вже свої справи по пересадці. І подивлюся, що там у мене з юхою, самшитом. Робити вже, знімати, звичайно, не буду. Треба десь набрати землі ці позакопувати ями. А то так странноватенько це виглядає. І ось, бачите, вже від мого ручійка практично нічого не лишилося. Вчора купляли, відщіпували, теж он землі не вистачає, треба додати. Де це набрати землю? Не знаю, що ліпити за. Я боюся за воротами там набрати, щоб внести корінці. І там мене можна було б набрати. Але якщо я внесу корінці, пирія і осоки, то потім я не знаю, як я цього всього позбудуся. Все, на цьому відео я своє закінчую. Так, всього найкращого всім. Головне здоров'я, квітучих садків, родючих. І мирного неба над головою. Всім дякую за увагу і підтримку. До зустрічі!